Друзі, всім привіт! Продовжуємо грати на карті Горбані. Так, зараз роблю чуть звук потихій, бо гроза прям якась скажена. Я тут почав бур'яниці зішкрібати. Ізвість так і не вносив вапно. Ого. Капець. Не завівся з першого разу. Повезло, що з другого разу завівся. МТЗівка хоче покинути чат. Була куплена, як вона називається, цей полольник. А, щось я продав. А комбайна я продав. Масейчика я продав. 87-го. Бо я планую продати потім сою, купити. А зачекайте, поки я сою продам. У мене ж ячмінь оцей. Я надіюся, що щось зі скидкою попадеться, якийсь комбайн. Ще б добре було розкидати. Так. Щось хотів глянути, але не туди нажав. Я хотів глянути ячмінь, коли буде. Іюль. Ні. Соя. Максимально це іюнь. Підписуйтесь, не забувайте на канал. При можливості донати скидайте. Так, а на рахунок 25-ї ферми, там все-таки, здається, має бути нова фізика. По-перше, там наймити вже будуть більш адекватними. Там якийсь, типу, зразу по стандарту буде GPS. Вони будуть, ну, скажімо, якісь траєкторії правильні підбирати. І фізика ґрунтів має бути, хоча цього сильно не показали. Нам показали, що колесо буде вже, скажімо, не текстури мати, а прям землею може забиватись протектор. Ґрунт наліпати, скажімо так. І деформація самого ґрунту. Як це буде, я поки що бачив фотографії. Як на ділі буде, поки не знаю. Точно ячмінь, таке відчуття, як якась редька. Ще двічі треба внести в добриво. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я не знаю, так це ж зараз так, якби зима почнеться. Гачик пального зверху? Я не знав. Ні разу. Що в МТЗ таке є? Така мега функція.
треба, мабуть, буде зробити, щоб 3 дня в місяці було. Ну як, в ігрі, ви зрозуміли. Але шумка хороша в МТЗі. Німецькі тракторі відпочивають в сторонці. Зразу треба підчепити. Ідемо де спати. О, сніг пішов. А що так темно? Де цього чудо транспорта двигун? Я поки не розумію. Де? Дев'ять годин ранку і темнота. Так. Коли ви подорожуєте? 12 місяців. Так, 15 тисяч коштує. О, теж 12. 0, 8. Почекайте, а я по 1500 що купляв? О, зараз 0. А в чому різниця? А, це козьов. Ні, це ж одне і те саме. Нічого не розумію. Погода чорнобильська. Де сонце? Фари треба вимкнути. Зараз буде знову акумулятор мертвий. Темно. Зелень день. 6-часовими поясами не те. У ідеї баранчики, я надіюсь, вже виросли, чи виростуть зараз десь скоро. Ну це жах. Один не потріб. Коли щось буде нормальне. А дивіться, ой-ой-ой, у нас уже й сіно закінчується. Та ви зглузділи, чи що? Що за ціни? Ви ростете чи ні? Я ж зимою тюкувати не можу.
Знову треба їхати за водою. Ой-ой-ой-ой, ну що ж це таке? Ви нічого не бачили, ви нічого нікому не скажете. Він не має падати. Я надіюсь, їм хватить сіна. Пірс плач прикольний, але він мені, як то кажуть, ой, ой, що це вже появилось? Народилось баранча, 12 місяців прийшло. Баранча то добре, звісно, але те, що воно голодне, зимою будемо посити траву. Я хочу якогось тракторця дешевого, ще одного. Де вони? МТЗ на грані. Ну що ще, дивіться, знову переверте. А ну звісно, гляньте, кудись бочка чіпляється. Занадто високо, центр тяги десь високо. Трактор аж бужляє. Можливо, вийде його полагодити. Задовбали. Ну і це все. Те, що я можу зробити, це зарядити акумулятор. Травиця. Зима, яка травиця? Січень місяць. Жесть, зараз січень місяць, а все зелене. Це так, да. То вже не моє. Треба ще, мабуть, дорогу теж скосити. Щоб не випашити тюків уже, щоб на безкінечність були.
Хоча дорогу не буду косити посередині, бо в принципі можна. Пройтися поле по кругу. Я не тією стороною трішки йду. Трактор йде, точніше. А це пісок, а я щось не зрозумів, що так блищить. Я думаю, хватить. Секунду, я зроблю фотографію. Дякую всім за фотку. Заратюковка. Ми граблями згребти все. Може, якась кнопка появляється? Нічого. Alt, num, точка. Нема такого. Я поняв. Не повадимо теза. Що не так?
там кусок. Задом тюкує. Навіть і задом тюкує, оце тюкач. Наїхав на бомбу. Щось тюків не бачу, щоб були розкидані кучі. Не знаю, може поїхати кучу дров вирубати. А, стовпа не побачив. Взяв би цю штуку, купив би, щоб дрова тягати. Ай, ай. А тут нічого нема. Капець, щось я не врулив геть. Овечки помирають з голоду. Треба їхати скоріше. Щось там валяється трошки. Таке відчуття, як 5 тюків було зроблено. Ну, 6. Де мої бичали?
Так, зараз руками позакидуємо. Чата. Чи все-таки. Ні, нічого нема. Наїж. Хавай, хавай. Ю. Де-де-де-де. Поїхали. Негайно, негайно. Хотів по дзеркалах їхати, але куди ті дзеркала дивляться? Чому вони регулюються? А, тут таке можна робити? О, щит. Ну, все рівно. Не крутяться тут дзеркала. Щоб якийсь Степан сидів би на прицепі. Складав би. Степан? А не знаю, що з зимою трави менше. І просто дорожку цю скосив, то тюків було. Купа. Хоча, може, мені так здається. Дівчата. Давайте в калюжу заїдемо, чи загрузне. Звісно, загрузне. Ні, на ходу проскочить, але я пробувати не хочу. Це 150-м я ще не пробував. Це 150-м, якого в мене немає. А це що, тюк випав? Як що ти? Спромігся на таке. Що там, все більш нема? А є ось до. Тюк невидимка. О, тут не можна так дивитись. Можна? Боже, ні. Об'їдяться вже, думаю. Я здесь, я пам'ятаю, тоді щось 10 тюків було, чи щось таке. Ні, більше, більше. Так, спать.
Спать, спать. Нічого нормального. Треба настроювати найбільше, щоб було днів. Ні, ну це жах просто якийсь. Один не потріб. Ні, ну коли буде ціна нормальна? Що за 5700? Вже таку я ціну давно бачу. Хочу продати вівці і хоч дерева почати тягати, продавати, тягати, продавати. А пождіть, я ж мабуть, я води не налив, от дурне. Ой, дурне. Забувсь, скліроз. Цеплята продаю, а як все? Продано животних. У мене шкури голодують, вони не можуть продаватись. Якщо так? Що це? Два вида. Я задовбався цю воду, звісно, возити. Купити нормальну бочку. Так, пам'ятаємо, розвертатись не можна. 10 бочки, спрос на магазин горбані. Це що значить? Це будь-які культури. Так, що в нас магазин купляє? Яйця. 15,6. Тут є більші ціни. Шерсть. 20. Я не розумію, для чого, для кого це написано. Нічого не можна купити. Ну нічого. Нічого нормального. Ай, давай. Що за гавняцо? Я ну... Ну чому 5700? Коли буде ціна? Чому тут аж допише возраст 12 місяців? Чи, подождіть, чи тут щіп, рам? Що це значить? Лам. Це що, маленьке? Чому не написано по-людськи? Тоді я продавав за дуже дорого. Та кожен раз воду цю возити. Скидок нема. Що це? Є скидки, але на якийсь непотріб. Просто непотріб. Треба чекати, що ця вода поки набереться. Глянемо, що там для води є. Може щось дешеве. Ні, не тута. Тута. Це для води. Кого дві? Дві куби. Шість куби. Дуже дорого. До. Мат. Да. Ні, радужна. Там же ж, здається, десь в цистернах є. Навіть отака. 15. Ну, так, тут, в принципі, дуже багато. Всяких.
з подвійним призначенням. Ого, я тільки нить. Чому в зиму можна совитись, а в цьому ні? Ні, не підсовується. Бачу, як зварена вихлопна труба, шви. Так, зараз березень буде, місяць. Якісь мікроягнята ходять. Всі голодні. Що в нас тут? Тут вода є. Тільки на тих помідорах і живемо. Треба всі парники взяти повикуповувати. І на пасиві. Денива. І що це за глюки? Що з ФПС? Що з ФПСом? Графіка гарна в березні. Але що з ФПСом? Де той ярлик? Просто знущання. Ну, якщо щось буде нормальне, і знову їхати. Я щось задовбався, тільки що я роблю це воду їм вожу. Я б вже би шланга провів би. І не знаю, що з FPS-ом робиться. Оптимізація з модами, але графіка то мені подобається. Єдиний раз, коли вона нормальна. Може би розорюся з цими вівцями. 5700 уже ціна, ну я не знаю, ну занадто щось довго. Дивіться, знову сон іде дуже довго. Вже таке раз було. Причина невідома. Що це ж? О. Відпуканило. То ви задовбенили. Те щось Т-150 подібне. Це жесть. Я ниву хочу купляти. Маю скоро ниву купляти. Я її не куплю, бо я хочу її зі скидкою. А тут і скидок. Не ви, дивіться. Та як? Корму немає. І я в шоці, я буду за них продавати. Дивіться, нібито. Та ні, де там ті ціни? Ціни паскудні. А на що посівної? Так, посівна, що я зможу сіяти? Дивіться, я нічого не можу сіяти. Я нічого не посію. Де там? Якийсь горох. Гречку засіяти. Чи гірчицею все взяти. А де? А гірчиця не все в прольоті. Пастернак. Думаю, є в нас трішки ячменю. Овес. Та ячмінь є. Сою я сіяв. Сорго. Гречка. Буде в нас гречка. Куча буде гречки. Я продам вівці. Ну дивіться, ну зараз графіка приємна для ООО. Да, я сохранив гру.
Бо зараз світ відчуттю і такий, ой, грав там годину часу, таке знову все те саме буду робити. Трошки буде бісити. Таке становище. Дайте мені ниву. Ниву. Куплю лісотягачку і зараз буду красти ліс. Чесними способами заробити не можна. Доведеться красти ліс. Почекайте, овечок, я ж не напоїв. Ой-ой-ой-ой-ой. Оу-оу-оу-оу-оу. І прицеп. А чому такий дорогий прицеп? Що, я 7 кубів? З нашивками 10. Прикольно. Стати. Зету року такий. Ти трактор. 59. Він мені подобається. Ще й з апгрейдом. Я думаю, це нам не треба. Ну, це тут пушка, звісно. Ще й турб. Але звичайний двигун дорог стоїть. Це просто жах. Щось такими кольосами. Ух! Капець. Де мої гроші? Де мої гроші? Овечки, ви задовбенили. Шерсть. Поїду. Ой-ой-ой-ой-ой. Та ще й трави знову нема. Ні, я попав. Я ж не продасив. Це капець. Це так капець повний. Я тільки но тюкував і знов буду це робити. Або купити тюка. О, точно. Точно. Куплю тюка. Здається ж можна купити тюка. Дожився. Просто є тюки. Є. А чо так дешево? А це великий тюк. 3000 гривень. 8 кубів. Тю ти що? А чо так дешево? А чому так дешево? Це ж 16 тих тюків. За такі копійки. За ремтезом засуну його туди. І не треба було мучитись. Дайте на подивлюсь на ціни. Я щось не зрозумів. Трава за один куб. 1500. А в тюку 8. Щось з цінами тут неладне. Продати. Я не зрозумів. Як так? Що за ціни? Це ж не мод. Чому вони такі дешеві? Чи вони не годяться на таке? Ні, годяться. Але я не буду шукати легких шляхів.
Я сам собі буду тюкувати. Так, що там? Будь гречку можна сіяти. Да. Почекайте. Дивіться, що я замітив з гречкою. Я можу її посіяти і в травні, але збирати все одно в один місяць. Так що це забавно, цікаво і прикольно. А представте, вона вся зів'яне. Попаде просто. Бо щось недороблене в грі, на локації. Чи ще десь. Дивіться, нічого нема на продаж. Я в шоці. Ей, до чого ми докотилися? О, да, це закінчується завжди. Так, все, я продаю. Дивіться, трьохмісячне стоїть більше, ніж... Я все продаю. Я не буду їх тримати. Я зараз малолітніх куплю. Нормальні, я вам скажу, бабосики. І ми купляємо ось таких 30 штук. Добре, давайте так скорі буде. За 40 тисяч. Хоп. Та ви гляньте, мене 300 тисяч. Я заробив. Тут тільки мекають, оруть. Зараз води дамо. А мене передачі не... А що з передачами? А це не з передачами. Що це за глюк? Бісів мод. О, хоч виліз. Я вже думав, все просто. А що з ним? А чому він не глушиться? Як його потушити? Що з ним зробити? Кинути, свапнути. Походу він своє відживає. Мені вже страшно такою технікою. Спрос. Все-таки відпустило. Я забувся за добриво для ячменю. Моя біднота. Як гречка виглядає? Це гречка. Забув. Ну як, я не забуваюсь тут. Не зовсім ярлики зрозумілі. Де гречка? О, це гречка. Подивіться, може я ще парнички куплю, і нам додатковий профіт буде. О, відкрилось. 105 тисяч вийшов. МТЗа можна купити. Скрийся. Це дорого. Та заходь. Щось ти. Та зайди. Чому туди я заходжу? Що вони різні? От все. О, ледве. 84. Не знаю. Поки не купую. Та що не буду. Так, що нам треба? Будемо без добрива сіяти.
Бо добрива треба багато. А, о, то насіння дешево коштує. Поки що мішочка нам, як то кажуть, за очі. Поки тут близько сію, то можна буде приїхати дозакинутися. Знову калюжа. Знову зараз ще засяде. Та це яка заправка? Я тобі зараз дам заправку. Заправка йому треба. Ай-яй-яй, рух. Рух топлива. Якщо нуль поставити. Ні, ну гоните. А для чого це? Що це таке? Ви ж його виправляєте. Рух топлива. Воді буде опущений, якщо уровень топлива менше порога. 0%. Що ще тут нажати? Економія. Позначає двигатель, а це не до цього. Та ви здуріли чи що? Дядя. Ну я не знаю, ну що це таке за біда? Бери бочку, неси. Ніякої техніки не купив. Ви що, дурне? Я його повністю заправив, а воно пише мені те саме. Тут поставити 5%. Та придурочне. Повний бак. Ні, ну жесть. Я поки не знаю, що за баги в цій єрі. Треба курс видавити. Згенерувати. Начати. Бісить. Поки що дуже сильно бісить. Але сатана.
Як бісить? Як це бісить? Це яка в біса заправка, ти? Що за функції вона пихала сюди? Акумулятор розряджений. Що це? Все поламалось? А, я не можу навіть заглушити. А чого не глушиться? Чи ще обороти плавають? Це так, да. А трактор то не грушить. А він і не їде нікуди. В загальному МТЗ для нас служив вірою і правдою, але його час минув. Ох, і ще можна його нормально продати, я це зробив. Візьмемо щось в оренду. Щось просте таке якесь, я не знаю навіть, що там вибрати. Для різноманітності щось інше. Тільки от такого би те завзяти. Поки хватить. Цей турбоядерної пушки. Треба трактора нового, мабуть, купувати. Він... Він... довше послужить. Ні, це вже значить якийсь баг. Потрібно з гри виходити, чи щось в цьому плані. Я по-іншому це не розумію. І оцей мод з поломками, більш цього я відімкнув. Да, він чомусь дуже цікавий, але це вже занадто. Це занадто. І потім ти заїде. Я думаю. А пустіть, може я його можу купити, такого МТЗ. Ні, дорого. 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 Дивіться, це самий майже дешевший МТЗ. Я вже його минув. 307. Ні, це дорого. Просто можна Т-40 купити. А без передка дорог ж коштує. Цікаво, да? І мені цікаво. Такий забавний. Лисі колеса теж дорогші. Без крил дорогші. Ну, бомбезно. Ми платимо за утилізацію. А у нас поки цей в оренді є. Ну, мабуть, я розберуся з цими багами. Поки що. Дякую всім за перегляд. Всім пока.